Патрульні отримали виклик про те, що в певному клубі «Оболонь» відбувається бійка. Прибувши на місце події, встановили про те, що учасником бійки є працівник Національної поліції України, а саме головного управління Національної поліції. Він знаходився в алкогольному сп'янінні, що принижувало людську гідність, громадську мораль. А працівник внутрішньої безпеки, що з вами немає? Затримано. 10 чоловік було. Да, 10. Молодець, вижив. У його було доставлено відділ, Луцький відділ поліції. Дані особи не могли встановити, так як він не називався, поводився хамськи по відношенню до патрульних поліцейських. Другий повернулися ми назад в оболонь, проводячи центром міста. Я натомість пішов в туалет, там десь був до 7 хвилин. Виходячи, я побачив біля дверей, що лежить моя жінка, на ній сидить ще одна жінка з темним волоссям. З боку біля тої жінки, темний чоловік, дуже високий. І ззаді них стояв мужчина в полосатій майці. Але коли я це побачив, я мужчину того, що сидів біля жінки, вивів на вулицю. Натомість, чи я йому наносив якісь тілесні ушкодження, не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що він мене вдарив в праву частину обличчя, порвав мені футболку, і в той час в мене випав телефон. Ми собі культурно відпочивали, повернулися назад в кораблик десь пів другої ночі. Танцювали на дискотеці, компанія з трьох людей, два чоловіка і одна жінка, вони виходили і, виходить, так. Вони виходили і ми були ще на дискотеці. Я виходила в туалет, я відкривала двері і вони обернулися на мене і сказали, все нормально. Я кажу, так, все нормально. Ну, так як мені сказали вже потім ця жінка, вона щось не так почула і вона налетіла на мене, почала мене бити. Далі я нічого не пам'ятаю, бо знаю, що десь там ступився мій чоловік, бо побачив, що я вже на підлозі, вона сидить на мені, б'ється. Ну, далі я не пам'ятаю, бо вже я її пустила, вона мене не пускала, там вже розбороняли, я не знаю. І потім я вийшла на вулицю, вона кричала, що вона не останній чоловік в цьому місті, вона порішає через якогось там СС, Стасюка, не знаю кого там. Що в них там вони не поїдуть з патрульними, бо в них своє жало, вони поїдуть тільки з слідчими. Як виявилось, два з них є слідчих міськвідділу. Ну і отак от все весело проходить. Вони нам особисто не пред'являли документи, але так по руху відділку, так як їм всі говорили, і патрульні поліції старалися провести інструктаж як особі посадовій. І те, що вони назвали їх як службова особа поліції, чи звідки там не пам'ятаю, то вони відмовилися. Це я так знаю. Нам нічого не пред'являли. Патрульна поліція нам старалася, в принципі, допомогти. Так як вони бачили, що ми мирні йдемо на компроміс, в принципі. Ми сіли мирно з ними поїхали в машині. А тут вже старалися, ходили окремі люди і питали, чи можна щось зробити, хто там винний, не знаю. Видно, що вони стараються замяти це питання як робочі з робочими. Свого робочого місця. Було викликано начальника управління патрульної поліції міста Луцька через те, що працівники внутрішньої безпеки намагалися посприяти уникненню відповідальності згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення працівника Національної поліції України. Слідчого головного управління Національної поліції. А що? Що? Не бажаю. Не бажаєте спілкуватися? А чого? Дивіться, я вам представляюся, я начальник патрульної поліції міста Луцьк, Вовченко Олександр Анатолійович. Чекайте, нікуди не їдьте. Куди будь ласка, представтеся, чому ви вигороджуєте даного працівника? Ну то представтеся, як мені до вас звертатися, скажіть, будь ласка. Що, товариш майор? Дивіться, як я з повагою до вас звертаюся, товариш майор. Опустіть стікельця, ну ви ж не правопорушник якийсь, ніде нічого. Опустіть, скажіть, хто ви, що ви? Ви працівник управління внутрішньої безпеки, правильно? А, ви не працівник? Опустіть, будь ласка, стекло, я
поспілкуюся просто-напросто з вами. Ви проігнорували тільки що працівників управління патрульної поліції, які запитали вас, що ви тут робили. Я вас питаю, якщо ви ігноруєте просто лейтенанта і сержанта патрульної поліції, то, будь ласка, проявіть, будь ласка, повагу елементарну до начальника управління патрульної поліції. Так я вас не чую, що ви кажете? Ну то скажіть, будь ласка, куди ви зараз їдете, чого ви тут були? І хто ви? Я не чую вас. Я вас не чую. Опустіть, будь ласка, стекло. Ви, просто зрозумійте. От ви зараз сидите, таке відчуття, нібито я зараз зупинив автомобіль простого громадянина. А зараз в машині сидить майор. Майор. Просто-напросто опустіть скло, я поспілкуюся з вами. Я просто хочу запитати ім'я, прізвище по батькові, вас. Звання я і так бачу. І бажано посада. Я вас не чую, опустіть скло. Відійдіть, будь ласка, хай люди їдуть. А? Він поїде. Хай людина їде, мені цього достатньо, щоб завтра підняти це питання. Чому працівник поліції, майор, посаду я, вибачте, не знаю, відмовляється спілкуватися з начальником управління патрульної поліції? По тому питанню, що працівник поліції той же ж самої порушив громадський порядок і хамськи відноситься до працівників патрульної поліції. Їжджайте, будь ласка, куди ви там їхали? А потім не треба казати, що ми погані, а ви хороші.